Файний ранок продовжує своє мовлення. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Для європейців практика укладання шлюбного договору є вельми буденною. Для українців усвідомлення важливості цієї процедури приходить дуже поволі, адже саме цей документ дозволяє врегулювати питання, уникнути затяжних, часом навіть дуже виснажливих судових процесів після розлучення. Більше у нашій розмові з адвокатесою Ольгою Ботнар. Доброго ранку. Добрий ранок. Тож давайте з'ясуємо, що все-таки означає шлюб договір і яка основна функція цього документу? Ну, перш за все, хочу сказати, що можливість укладення шлюбних договорів передбачена законодавством ще з 92-го року. Тобто вже тривалий період часу. Однак це справді процедура нас ще не надто поширена. Шлюбний договір – це договір, який укладається між подружжям або особами, які мають намір вступити в шлюб, який регулює майнові відносини між подружжям, а також між подружжям та дітьми, батьками подружжя, іншими особами. Тільки майнові відносини. Тільки майнові. Не стосується зрад і обов'язків, так? Так, як ми читаємо, нарешті чуємо засобів масової інформації, коли голівудські зірки укладають шлюбний контракт чи інші. Хоча я знаю, за кордоном є практика укладання шлюбного договору, і там дійсно є також немайнові питання. Так, так, оце я хочу звернути на це увагу, Україні... так, де вони там прописують все, коли подружжя має народитися дитина, хто яке прізвище бере, потім дружина відмовляється від прізвища. Так, дуже деталізовані, так, іноді якісь і кумедні такі є випадки, історії, там, коли хто кому має готувати їжу, скільки раз на тиждень, які страви. Наше законодавство такого не передбачає, нас регулюються лише майнові відносини між подружжями. Майнові відносини, які це саме питання? Це питання, наприклад, за загальним правилом, усе майно, яке придбане під час шлюбу, вважається спільною власністю подружжя, тобто 50 на 50. Так. Згідно умов шлюбного контракту, можна відступити від даних вимог. Можна вважати, що одному із подружжя буде належати 80% від спільного майна, від майна, придбаного під час шлюбу, іншому – 20%. Можна, наприклад, в контракті передбачити, що майно, яке придбане і зареєстроване право власності на чоловіка – це його власність, те майно, яке придбане і зареєстроване на ім'я дружини, це її власність. Також можна передбачити і інші виплати, які сторони зобов'язуються. Кредити також можуть бути прописані, так, кредити, яким чином будуть погашатися у випадку розірвання шлюбу. А також можуть бути передбачені виплати у випадку розірвання шлюбу як на утримання дітей, також і на утримання іншого з подружжя. Також в шлюбному контракті можна передбачити і виділення коштів спільного бюджету, наприклад, на утримання непрацездатних батьків когось із подружжя або інших близьких родичів чи близьких для них людей. Також у шлюбному контракті може бути передбачений порядок користування житлом, в якому проживала сім'я у випадку його розірвання, випадку розірвання шлюбу. Тобто, чи залишається хтось проживати із подружжя, чи зобов'язаний звільнити, чи залишається там проживати, наприклад, до досягнення повноліття дітьми. Але я ще знаю, що важливо назвати такий нюанс, що коли укладають шлюбний договір, одна зі сторін не повинна бути в меншості, так, або якось так? Ну, не в меншості, а в край невигідному матеріальному становищі, так. Тобто це що все ж таки, враховувати, так, моральні засади, моральні, так, повинні зберігатися. Аби ми розуміли важливість підписання шлюбного договору, давайте окреслимо деякі важливі питання, проблеми, з якими стикається подружжя, коли вони розлучаються і за умови, що вони не писали шлюбний договір. Які найпоширеніші проблеми? Ну, найпоширеніші проблеми – це в першу чергу починається з аліментів, тобто кошти на утримання дітей, так, де теж починається багато суперечок і часто інша сторона намагається приховати свої реальні доходи, ухиляється від утримання неповнолітніх дітей, ну, також повнолітніх, які продовжують навчання до 23 років. Якщо мова йде про поділи майна, сторони теж, якщо не досягнули згоди, намагаються приховувати майно, якісь цінні речі намагаються десь вивозити з дому. Потім з'являється в судовому процесі якісь розписки від сторонніх осіб, що нібито вони надавали кошти на придбання цього майна. Просто чеки ж люди не зберігають. Яким чином можна доказати, що це твоє майно? Правильно. От в цьому
цьому теж виникає питання. Наприклад, дуже часто є випадки і ситуації, коли батьки одного із подружжя надають кошти на придбання житла, чи на його покращення, чи на капітальні ремонти. Документів не зберігають ніяких, угод не укладають ніяких. Тоді, за загальним правилом, це все вважається спільною власністю подружжя. А є сторони, які намагаються хитрувати, скажімо так, які намагаються зловживати своїми процесуальними правами, які з задніми числами, якісь там договори намагаються складати, якісь накладні приносять, суд свідків доводять. Ну, коли немає згоди, тоді проблема виникає. В результаті таких суперечок між сторонами ще більше погіршуються стосунки. І їм з часом ще тяжче, ще проблематичніше досягнути якоїсь згоди. Так. Дуже багато українців кажуть, що шлюбний договір це, ну, тобто, що шлюб повинен базуватися на довірі, і шлюбний договір це, мовляв, така собі процедура, яка може навіть наштовхнути на розлучення і тому підібне. Ми зробили опитування в нашій соціальній мережі Instagram. Таке питання ми поставили нашим фоловерам. Шлюбний договір це недовіра або гарантія. 52 людини проголосували за те, що шлюбний договір це недовіра, 54 за те, що це гарантія. В принципі, 50 на 50 майже. Як ви прокоментуєте? Ну, для мене шлюбний договір це в першу чергу чесність. Коли люди одразу до, скажімо так, на берегу, хто кажеться, одразу домовляється, хто що отримує, кому що належить. Хоча зміни в шлюбний договір можна вносити і під час шлюбу, так. Наприклад, одразу після одруження уклали шлюбний договір, з часом змінилося матеріальне становище, народилися дітки, можна вносити зміни. Це все, про все можна домовлятися. Тому для мене це чесність, в першу чергу. Ніхто не намагається ні від кого нічого приховувати, скривати, люди не мають якихось марних надій. І, як на мене, то це ж і чесність, це теж і одна із основ і запорука щасливого подружнього життя, тому що немає довіри, немає, скажімо так, і нормальних я стосунків. Я так розумію, ви маєте шлюбний договір, так? Ні, немає. У мене чоловік занадто таких традиційних поглядів. Консервативність. Так, консервативний. Окей, я так зрозуміла, отож подружжя може укладати шлюбний договір як перед укладанням шлюбу, але потім уже, коли вони вступлять в шлюб, вони… Так, можуть подавати шлюбний контракт, можуть укладати особи, які вже подали заяву на реєстрацію шлюбу. І в такому випадку шлюбний контракт бере чинності з моменту реєстрації шлюбу, або особи, які вже перебувають у зареєстрованому шлюбі, і тоді шлюбний контракт набирає чинності з моменту його укладення. Кажуть, у нас ще все попереду. Кажуть, шлюбний контракт – це такий інструмент регулювання майнових відносин лише для заможних людей, які мають що ділити. Тоді виникає запитання, чи актуально це для пересічних громадян, які, по суті, ну, ще не мають такого значного сімейного якогось майна, так, який варто ділити. Ну, як я говорила, можна ж не лише майно ділити, можна ж передбачати якісь аліментні виплати. Виплати, наприклад, ну, у нас таке поширене явище, коли дружина залишає кар'єру, свою роботу і займається сім'єю, вихованням дітьми. Напевно, буде логічно, коли вона, ну, теж буде, скажімо так, знати, що у випадку розлучення вона отримає від чоловіка якусь там фінансову допомогу і підтримку. Що вона самі, так, вона залишиться, буде мати так якісь засоби для існування. Питання може стосуватися і, наприклад, порядку проживання у квартирі, яка належала одному із подружжя до шлюбу. Ну і знову ж таки, сімейне становище, матеріальне становище в сім'ї, в людей міняється, тому сьогодні немає що ділити, завтра вже може бути що ділити. Ви вже згадували про те, що в українців ця практика укладання шлюбного договору не сильно поширена. Що стосується тернополян, наскільки часто до вас зверталися за період рідко вашої діяльності? Зверталися, хоча я хочу, от через що я наголошувала, що шлюбний контракт – це чесність між стосунками. І з питаннями укладення шлюбного контракту звертається справді край рідко. За даними Open Data Bot, у нас тільки за минулий рік, за 2019
2018 було укладено 5 тисяч шлюбних контрактів по всій Україні. Це при тому, що майже 300 тисяч шлюбів було зареєстровано. Тобто менше 2% укладають. Однак іноді звертаються люди з питаннями, все ж таки, що от я перебуваю в шлюбі, купляю майно, починаю бізнес. Як зробити так, щоб майно не було спільною власністю подружжя? Тому треба прописати ці всі так, моменти. Так. І тому я ще раз кажу, що шлюбний контракт – це все ж таки в першу чергу чесність і відкритість між подружжями. Цей документ, він повинен підтверджуватися нотаріально? Так, обов'язково. Закон вимагає нотаріального посвідчення. Скільки коштують зараз послуги нотаріуса або адвоката, який повинен допомогти? Шлюбний договір повинен бути посвідчений нотаріально. Послуги нотаріуса десь приблизно від 2 тисяч гривень вартують. Залежно вже від складності договору, від об'єму, там прав і обов'язків, які будуть прописуватися, інших додаткових вимог, ціна може збільшуватися. Так. Скільки діє шлюбний договір, за яких умов він може бути розірваний? Шлюбний договір може укладатися і діяти безстроково, його дія припиниться лише з розірванням шлюбу, або він може укладатися на якийсь період часу. Це як собі сторони домовляться. Наприклад, може укладатися шлюбний договір, і одні умови будуть діяти безстроково, інші умови тільки на якийсь період часу. Наприклад, сторони домовилися, що вони надають там допомогу непрацездатним батькам чоловіка протягом 5 років. Чи, наприклад, після розірвання шлюбу жінка зможе проживати там в спільній квартирі, там до досягнення дітьми повноліття, чи якийсь період часу, наприклад. Тому все індивідуально, все визначається за домовленістю сторін. Договір може бути розірваний або визнаний судом недійсним, як з таких загальних підстав, тобто, коли не дотримана нотаріальна форма укладення, коли особа там визнана судом недієздатна, обмежено дієздатна, укладена внаслідок помилки договір. А також договір може бути розірваний повністю або частковий на вимогу однієї із сторін, якщо, наприклад, суттєво змінилися обставини, людина не в змозі виконувати умови цього шлюбного договору, або, наприклад, коли порушуються права неповнолітніх дітей або непрацездатних повнолітніх дітей. Наприклад, якщо в договорі було прописано, що у випадку розірвання шлюбу зобов'язується одна із сторін сплачувати аліменти на користь дитини там в твердій грошовій сумі, наприклад, 1000 гривень. В зв'язку з інфляційними процесами, там сім'я довгий період часу жила в шлюбі, мінімально гарантована вже сума більша 1000 гривень. А в договорі, от в такому випадку, теж може бути от в цій частині договір так розірваний. Добре, давайте тоді підсумуємо цю всю розмову. Ваша думка, позиція, можливо, змотивуєте когось підписати шлюбний договір, і наступного року вже буде не 5 тисяч, а в Україні збільшиться така тенденція. Так, ну я ж знову ж таки повторюю, будьте чесні своїми другими половинками, живіть всі довго і щасливо, але краще все ж таки про усе домовлятися, поки між подружжям нормальні стосунки, поки немає, скажімо так, якогось негативу, коли можна тверезо сісти і обговорити якісь певні ситуації. І нехай він вам не пригодиться ніколи, але краще все ж таки знати, що сторони десь і діти від шлюбу захищені. Ну що ж, дякуємо вам, пані Олю, за те, що пояснили важливість цього питання. Укладати шлюбний договір чи ні – це справа особисто кожного. Але, як показує світова практика, що все-таки цей документ не ознака недовіри, а лише гарантія майбутнього.